На Донбассе уже вторые сутки полная тишина. Сегодня снова ни одного выстрела в сторону наших армейцев. Но бдительности военные не теряют. Сегодня поймали боевика. После допроса оказалось, что взяться за оружие его подтолкнула не идеология, а безработица. Украинские бойцы сейчас пристально следят за всеми перемещениями и на территории боевиков, и накануне зафиксировали движение военной техники со стороны России. Відмічено в'їзд колони спеціальної техніки зв'язку та радіоелектронної боротьби з боку Ростовської області Росії через неконтрольовану ділянку державно-українсько-російського кордону. При цьому розпізнавальні знаки та емблеми на російській військовій техніці були навмисно зафарбовані, а особовий склад вдягнено у військову форму різного типу та маскувальні халати.